Там долині така видимість чудова, а з західного півдня такий туман наступає, що аж видимість, мабуть, буде просто нульовою, що називається. Ось, бачите? Цікаво так, фантастично, так загадково, містично. Туман завжди несе якусь містику. Пройшла хвиля така. Дощ припинився, до речі. Ну, з південного заходу все-таки пресирість, туман. І ось такі вони ці справи життєві. А там красиво прозвітає туманчик такий, бачите, такий піднімає світленький.